від захисної лінії не дозволила гравцям покрову. Боже, знову Воронков, знову він! Знову йому дають просто пройти. Від захисної лінії не дозволила. Ця передача на Богданчика, але тому не десь нічого зробити. Воронков з м'ячем, до нього порушує правило. Воронков, який сольний прохід голкіпера команди Покров Божого. І проходить ця передача на Богданчика, але тому не десь нічого зробити. Воронков з м'ячем, до нього порушує правило. Воронков, який сольний прохід голкіпера команди Покров Божого. І заробляє.